Як київські прокурори цинічно порушують права журналістів, закони України та навіть Конституцію. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розказати про свій гіркий досвід, доторку і спостереження, як же ж працює правоохорона чи правопохоронна система в Україні. І мова піде про прокуратуру, про те, як вона порушила мої права як журналіста, як головного редактора газети «Сурма», як аналітика радіо UA Чикаго і як, власне, автора YouTube-каналу «Свій до свого по своє», на якому ви і спостерігаєте це відео. Але тепер про все по порядку. В кінці минулого року проти мене були вчинені злочинні дії. Мені погрожували телефоном, за моєю квартирою слідкували, пробували вломитися мені в квартиру, пошкодили машину, попрорізали колеса там і так далі. Причому ситуативно це співпало з тим, як в інформаційному просторі і в західних топ-медіа, і в нашому інформаційному просторі поширювалася інформація про конфлікт Володимира Зеленського і генерала Залужного. І, власне, ми цю інформацію активно висвітлювали на всіх наших медіаресурсах. І, власне, я сприймаю, так воно ситуативно співпало, і я впевнений, що це не випадково, що це була помста особисто мені за ту позицію, яку ми, власне, тоді зайняли. І саме в той момент часу, при дуже дивних обставинах, загинув один із помічників генерала Залужного. Власне, приїхала поліція після пошкодження авто, викликала мінерів, тому що була загроза, і відкрила кримінальну справу за статтею «Погроза вбивства». Спілкуючись з поліцією, з начальником Оболонського району поліції і з первинними слідчими, які збирали мої власне показання, я їм наголосив на тому, що я журналіст, передав листівки, які залишалися, з яких очевидно, що це помста саме за журналістську діяльність. Через деякий час слідчому я приніс документи, які підтверджують, що я з червня 2022 року працюю головним редактором україно-американської газети «Сурма», яка виходить щотижнево тиражем 5 тисяч в місті Чикаго і поширюється ще на декілька американських штатів. Ну і останній рік ще кілька сотень екземплярів навіть відправляється в Канаду. Я ці матеріали їм надав, вони сказали, ми відкриваємо по одній статті, але після того буде докваліфікація, ну а докваліфікація, власне, перешкоджання журналістській діяльності і умисне пошкодження майна, яке завдало істотної шкоди. Ну і ніби все добре, я поспілкувався зі слідчим, ніби все добре, ну і мене не набирають, не набирають, не набирають. Потім я сам цікавлюся і виявляється, що керівник групи прокурорів, власне сама група прокурорів, яка веде цю справу, відмовила здійснювати перекваліфікацію. Тут є важливий момент, відразу спілкуючись із працівниками, я їм надав законодавчу базу, я їм надав посилання на рішення Верховного суду в схожій справі, де відбувається саме тлумачення стосовно журналістської діяльності, кого можна вважати журналістом, кого не можна і так далі. Прокурор вирішила, що оскільки в мене немає посвідчення журналіста українського зразка, значить цю справу перекваліфіковувати не треба. Я випадково, насправді, дізнаюся, що ця кваліфікація не розширена. Це я навіть ще зараз не розглядаю питання того, що, по суті, розслідування справи було просаботоване. Це окрема тема, насправді, ми про неї поговоримо згодом. Розуміючи позицію керівника групи прокурорів, я звертаюся до головного прокурора Оболонського району із скаргою на дії його підлеглих. Як ви думаєте, кому головний прокурор Оболонського району відправляє на розгляд мою скаргу? Вгадайте з трьох разів. Керівнику, власне, цієї групи прокурорів, яка відмовила мені в перекваліфікації. Після того, коли я отримую звідти відповідь, причому я в скарзі, знову ж таки, даю посилання на всі документи, на рішення Верховного суду, яке є загальнообов'язковим для прокурорів, законодавча база, яку вони мають виконувати, а вони це просто беруть і тупо ігнорують. І така позиція, знаєте, а що ти мені зробиш? Ну, приблизно так. Я звертаюся із скаргою в Київську міську прокуратуру. Київська міська прокуратура відповідно до закону дає мені відповідь, якщо я не помиляюсь, на другий чи на третій день вони мені присилають відповідь. А відповідь така, знаєте, 50 на 50. Тобто вони направили мою скаргу в Оболонську прокуратуру і зробили припис
типу, вирішити питання у відповідності до законодавства України. Якось так там було написано. І мовчанка. Місяць мовчанка, 2 місяці мовчанка. Потім, на жаль, в мене в житті були складні періоди, і я просто не мав фізичної можливості слідкувати за цією справою. Ну, я бачу, що йде повна бездіяльність. Я пишу ще одну скаргу в Київську міську прокуратуру. І тут вже Київська міська прокуратура мені не відповідає. Ну, просто не відповідає. Причому тут виходить така цікава ситуація, що вони насправді порушують закон про звернення громадян, хоча це вже навіть не закон про звернення громадян, це вже кримінально-процесуальний кодекс, тому що ці всі дії відбуваються в рамках кримінального процесу. І це набагато строгіше повинно було би каратися, якби в нас була правова держава, якби в нас панувало верховенство права. Вони мені також не відповідають. Через деякий час я приїжджаю зі своїм другом, висококваліфікованим юристом, в Київську міську прокуратуру. Заходимо ми в відділ звернень громадян. В відділі звернень громадян виходить головний спеціаліст Київської міської прокуратури. І вона працює просто таким цапом відбувалом. Вона нам просто, ну, фактично бреше. І каже, ну, ви ні з ким поспілкуватися не можете. З вищестоящим прокурором, який би мав відповідно до наших двох скарг здійснювати там нагляд, а чи зреагували, чи не зреагували, нам навіть прізвище його не вказують. Кажуть, ви ні з ким не можете поспілкуватися. А як так, якщо раніше можна було поспілкуватися, нам пояснюють, що це внутрішня інструкція Генеральної прокуратури. І після того видають просто геніальну насправді фразу. Фраза звучить, але ж ви можете все оскаржити до суду. Мені тут згадується один персонаж, який в нас стояв на найвищих політичних посадах, який також колись сказав, ну ви ж можете звернутися в суд і це все оскаржити. Але після цього візиту в Київську міську прокуратуру я, власне, взяв їхню чергову відписку, і вже з цією відпискою і з повною юридичною аргументацією ми звернулися в суд, ми надіслали скаргу в суд на дії, власне, ну, на порушення моїх прав журналіста, на порушення законів, на порушення кримінально-процесуальних норм з боку прокуратури. І, власне, через 2 дні в мене буде суд в зв'язку з цим, де в мене буде відбуватися полеміка з прокурорами, і де я буду прокурорам пояснювати, що ви знаєте, що Конституцію треба виконувати, і закони України треба виконувати. І там досить така гарна, хороша, глибока юридична аргументація. Я буду все робити для того, щоб ми змогли висвітлити ті події, які будуть відбуватися в суді, щоб ми могли показати вам, в тому числі, і полеміку з прокурорами, їхню позицію, як вони будуть пояснювати, чому вони не виконують Конституцію, не виконують закони, не виконують рішення Верховного суду України, яке для них є найважливішим, вони зобов'язані його виконувати, тому що це тлумачення в абсолютно конкретному типі справ і так далі. Але оцей, знаєте, такий абсолютно цинічний, гіркий досвід. А що ти мені зробиш? Я порушую Конституцію, я ношу високі погони, там хто, чи підполковники, чи полковники. І притягнути до відповідальності, фактично, я не знаю, наскільки це буде можливо. От зараз в рамках існуючого законодавства в Україні і тих міжнародних документів, які ратифікувала Україна, я спробую юридично захистити свої права журналіста, зробити певний прецедент, яким зможуть скористатися в майбутньому інші журналісти, зокрема інші блогери, якщо, не дай Боже, в них буде виникати аналогічна ситуація. Я спробую притягнути прокурорів, ну, хоча б до дисциплінарної відповідальності за таке цинічне нехтування законами і за таке цинічне порушення власних моїх журналістських прав. Ситуація достатньо складна. Ілюзій стосовно того, як працює правоохоронна система в Україні, в мене насправді немає. Але законні методи даній ситуації ми повинні вичерпати повністю. Пікантності цій ситуації додає те, що наїзд на мене, як на головного редактора газети «Сурма», він достатньо специфічний. Чому? Тому що наша газета зареєстрована в Сполучених Штатах Америки. Там є зареєстрована юридична особа, на яку зареєстрована газета, там в них інший порядок реєстрації. І, власне, після того ми отримали свій номер в Національній бібліотеці Сполучених Штатів Америки.
І маємо певне листування з офіційними особами в Сполучених Штатах Америки. Плюс, оскільки реєстрація там, то відповідно всі податки також сплачуються в Сполучених Штатах Америки. І я підозрюю, що в рамках того свавілля нам прийдеться звертатися безпосередньо в Чикаго до представників американської влади в зв'язку з тим, що такий тиск на журналістів і порушення прав журналістів їхнього видання, видання зареєстрованого в Сполучених Штатах Америки, відбувається в Україні. Я буду вас інформувати про цю ситуацію. Я дуже прошу вас про інформаційну підтримку, тому що ваша інформаційна підтримка, ну, досить суттєво допоможе мені в питаннях безпеки і в питаннях того, щоб був максимальний розголос, чого бояться внутрішні вороги, в тому числі і ті, які носять погони, і ті, які без погон. Вони бояться того, коли їх виводять на світло, того, коли їхнє порушення закону, будь-яке, чи то корупція, чи то порушення прав журналістів, стає видиме, коли воно стає гучне, коли про нього починають говорити. І в такий спосіб, якщо ви вподобаєте, прокоментуєте і поширите дане відео, то ви дасте можливість його побачити більшій кількості українців і допоможете мені захистити себе, і захистити свої права журналіста, і захистити в тому числі своє здоров'я. Дякую вам за увагу. Дякую і до наступних зустрічей.